Девочки к нему подбежали, вот сосед, ну, с этого дома. Они: «Максим, Максим, дыши, дыши». Калюжа крові, десятки правоохоронців і налякані сусіди. На подвір'ї поблизу цієї багатоповерхівки зранку застрелили чоловіка. А чули постріл ще? Так, да, я слышала. З ким ми вийшли сюди, от на крилечко, і увидели, що з мужчиною така. А що побачили? Більше нічого. Ну, хто там лежав? І стояла я там, міліціонер стояв. Вот парень и девушка подошла. И люди, просто вот люди кричали, что Максим, Максим. Это живой был еще. Згодом секретарка міськради Регіна Харченко повідомила, напад скоєний на відстороненого директора департаменту правового забезпечення міськради Максима Денчика. Невідомий здійснив 4 постріли, від яких посадовець помер у лікарні. Володимир, житель цього будинку, каже, зранку йшов до магазину і бачив імовірного нападника, якого нині розшукує поліція. У нього чорна, тут була маска, от, в кепці він був. Та йшов собі і йшов. Отак голова опущена, щоб лицо навіть не видно було. От. І більше нікого не було во дворі. Він тікав чи ні? Тікав страшно, так. Да. Він сидів возле, це у нас перший, другий, возле третього під'їзду, він 3 дні сидів. Ну, где-то, я думаю, що лет 40, це точно. Може, чуть більше. Нагадаємо, директора департаменту правового забезпечення міськради Максима Денчика на початку травня відсторонили від посади на час проведення службового розслідування. В останньому інтерв'ю кореспондентам Суспільного він розповів можливі причини відсторонення. Мене повністю відсторонили від займаної посади, начебто на підставі якогось анонімного листа, що я щось там перевищую якісь повноваження. Тоді у себе на фейсбук-сторінці він повідомив, що у відстороненні вбачає тиск з боку начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова. Була перша зустріч перед славнозвісною сесією, на якій було змінено секретаря міської ради, це 24 квітня, здається. За день до цього, 23 квітня, він мене офіційно запросив через свого помічника, повідомив, що завтра буде проходити сесія, щоб я ніяким чином, як юрист, не заважав її проводити. Я зазначив, що якщо вона буде проводитись завтра, то це буде незаконно, тому що все ж таки є розпорядження міського голови, сесія скликана на 6 травня, і її треба проводити 6 травня. На що він мені повідомив, що його це не влаштовує. З інформаційним запитом щодо можливого тиску на Максима Денчика Суспільне зверталося до обласної військової адміністрації. Втім, там відповіли, що ці питання не в межах їхньої компетенції. Сьогодні ж на своїх сторінках очільники міської та обласної влади на вбивство посадовця відреагували так. Запоріжжя – не місце для кримінальних розборок. Тож, спільно з правоохоронцями будемо проводити превентивну роботу з викорінення криміналітету в обласному центрі. Місто шокувала новина про вбивство директора департаменту правового забезпечення Запорізької міської ради Максима Денчика. В середмісті 4 кульових поранення. Нападника, який застрелив посадовця, нині розшукує поліція. За даним фактом відкрили кримінальне провадження, повідомив начальник відділу розкриття злочинів Нацполіції в області Сергій Василенко. У Максима Денчика залишилося 2 дітей – 6-річний син та 12-річна донечка. Карина Галунова, Юлія Сенек, Данило Войтовський. Суспільне. Новини Запоріжжя.